Ринок «Клаксон» розташований на розі вулиць Космонавтів та вулиці 28-ї армії. За документами має займати 565 квадратних метрів. Земля здана в оренду в 2006 році Анатолію Дюміну. Споруди, які побудував Анатолій, розміщені на теплових та газових трубах. Це небезпечно. Там є обмеження в користуванні земельним участком. И ограничение заключается в том, что это есть охранная зона трубопроводов. Соответственно, там проходят коммуникации Николаев-водоканала и Николаев-газа. Причем застройка на этих коммуникациях, на трубопроводах, тем более капитальная застройка, она не допускается. В 2012 году на этом земельном участке оформлено право собственности на недвижимое имущество, нежилые, комплекс нежилых помещений, которые составляют на сегодняшний день рынок «Клаксон». После 2012 года, в принципе, каких-либо изменений там по документам не наблюдается. Договор аренды окончил срок действия 27.09.2011 года. Але місцева влада не проконтролювала подальші документні справи щодо даної земельної ділянки. Власник ринку «Клаксон» виплачує кошти за оренду близько 28 тисяч гривень. Ніхто не перевіряв правомірність оформлення правоустанавливаючих документів на нежилі приміщення. На сьогоднішній день, к превеликому сожалению, відсутствує согласування горводоканала і горгаза на возможность даже саму продление договора аренды, тем более, о чем мы говорим, договор аренды продлевается на тех самых условиях. Но условия ведь изменились, они не являются теми же самыми. То есть изначально земельный участок передавался без застройки и без возможности застроить. Місцева земельна комісія на крайньому засіданні підтримала рішення продовжити аренду. На земельній комісії, яка буквально неділю назад состоялась, непосредственно депутат Николаевского городского совета Дюмин, ну, грубое слово, но другого не подбирается, протянул рекомендацию комиссии и была проголосована большинством голосов за поновление договора аренды земельной делянки на тех самых умовах. При этом предлагалось на 3 года, было протянуто на 15 лет. Зі сторони продавців ринку були нарікання на роботу адміністрації. Наша знімальна група вирішила подивитись на ринок власними очима та поспілкуватись з продавцями. Багато хто зустрів нас непривітно та відмовився спілкуватись, виганяючи з приміщення. На жаль, документів оренди на руках ніхто не мав, мовляв, вони у начальства. Скажите, пожалуйста, у вас есть документы вот на аренду данного помещения или договор какой-то о том, чтобы здесь заниматься торговлей? Естественно, частный предприниматель, договор с рынком аренды. Есть у вас здесь? Конечно. Они здесь на месте? Вы можете показать нам, если не сложно? А зачем вам показывать? Не, ну сейчас я посмотрю. Посмотрите, есть ли у вас, то есть, ну, вообще... Вообще у меня часто, я частный предприниматель, я инвалид, у меня договор аренды, то есть тут все как положено. И разрешение, естественно, на торговлю? Ну, естественно, регистрация в налоговой, в горисполком, то есть все как положено. Посмотрите, пожалуйста, если не сложно, документы. На жаль, чоловік не знайшов документи в магазині, сказав, що забув вдома. Далі знімальну групу зустріла жінка, яка представилась адміністратором. Пані була налаштована досить агресивно та забороняла нам знімати. Начебто ми не маємо права без дозволу вести зйомку та просити показати документи на оренду та якість товару. Але до свого кабінету запросила для того, аби дочекатись охорону. Знімати не дозволила. Верніть камеру, тому що я зараз випроводжу вас відсюди. Почему вы... Пожалуйста, выйдите туда. А почему? Это мой оператор, он не имеет права выходить от журналиста. Значит, выйдите вы вообще. Так вы нас только что пригласили к вам зайти. Я позвала вас сюда не для того, чтобы снимать. Да никто вас не снимает. Оператора, его что, на улице и забьют, что ли? Мы не имеем, мы съемочная группа, мы не имеем права находиться раздельно. Вы охрану вызываете? Да. А на каких основаниях? Чтобы выяснить с вами. Так может мы с вами пообщаемся? Не хочу я с вами нормально, общаться. Нормально, вместо того, чтобы не вы хочу. На нас кричали? Не хочу я с вами общаться. Поки чекали охорону, встигли поспілкуватись з деякими продавцями. Люди також не мали орендних документів на руках, тому що вони у хазяйки. Реалізаторам їх не залишають. Але показували талончики на свою продукцію. Дата допустима, адже після перевірки продукція дійсна 72 години. 22.02.16. Вот еще, пожалуйста, вот сертификаты все. И любой человек, который покупает у вас продукцию, может посмотреть? Может, конечно.
У м'ясному павільйоні є проблема. Ще з 18 січня в них порвався тент на даху. Люди звертались до керівництва, але по сьогодні його не відремонтували. Вітер з вулиці заносить до м'ясного павільйону пил, який шкодить продуктам. Коли йде дощ, то вода не дає ходу ані продавцям, ані покупцям. Люди обурені, адже за оренду платять немаленькі гроші. Говорили о том, что у нас с крышей проблемы, потому что Дюмин ничего делать не хочет. Дівчина розповіла, що в орендну сплату не входить оплата за світло та воду. Це окремі рахунки. Документів на оренду також на місці немає. Але дівчина без проблем показує та розповідає про якість товару та талончики, які доводять, що м'ясо свіже і придатне для продажу. А якщо не секрет, якщо це можна сказати, скільки орендна плата стоїть? Ну, вообще, это не секрет, тут по разным местам. От 800 гривен до 1300. Охорона, яка по нас прийшла, порадила викликати поліцію. Доки ми чекали наряд та спілкувалися з продавцями, з'явився і сам Анатолій Дюмін. Чоловік був досить спокійним, але не хотів, щоб ми його знімали. У присутності поліції Анатолій разом з пані адміністратором вже не мали до нас претензій. Надалі Анатолій не відходив від знімальної групи і продавці, лише не завбачивши його, спілкуватись не хотіли. Залишається осуществляти зйомку? Съемку, да. Ну не требует документы, как мне сказали. Не, ну. Вот и все. Съемку, да. Снимайте, пожалуйста. На жаль, більше працювати на ринку Клаксон ми не змогли, тому вирішили поспілкуватись з продавцями з алеї, яка розташована поблизу ринку. Чутки про нас були швидші, тому багато хто просто повтікав від прилавків, залишивши накритим рядниною свій товар. Продавчині або продавця немає, але прилавок накритий, тобто ми можемо просто взяти шмат м'яса і піти, нас ніхто не зупинить. Ті, хто залишились, документи на оренду або якість харчової продукції не змогли продемонструвати. Люди з острахом, але кажуть, що гроші за місце з них беруть працівники з Клаксону. Інші розповідають, що стоять тут безкоштовно. Багато хто спілкуватись з нами не хотів, деякі кажуть, що за місце не платять. Орендне місце ви оплачуєте як-то? Звісно. Клаксон. Клаксон? Клаксон. Звісно, Клаксон. То вона платимо. Ми живемо за все платимо. Є якісь документи на м'ясо? Нету. Мы свои продаем, знаем. Аренду платите за это место? Конечно, буду отвечать, ничего. А вы за аренду кому-то платите? Не платите, честно? Честно. Ну, вы можете мне показать документы на сосиску? Я хочу купить сосиску. Вам показать документ? Да, на сосиску. Сейчас. Позвоним. А, то есть здесь у вас нет документов? Нет, именно на это нет. А мне звонить не надо, мне нужно сейчас увидеть документы. Я хочу купить сосиску, но узнать, насколько она вообще хорошая или нет. Відповіді ми так і не отримали. Підтримати нашу знімальну групу та допомогти у зйомках приїхав громадський активіст Олександр Чхайло. Чоловік знається на справі, адже вже багато часу вивчає всю законність забудов не лише самого ринку, а й поблизу розташованих яток з товаром. Знається на всій документації, хаотичної торгівлі та вивчає справу ринку Южний. Те люди, которые сейчас вот здесь на аллее стоят, они не виноваты в этом. Им необходимо торговать, им необходимо как-то кормить свои семьи, да. Но проблема вся в том, что администрация рынка, что им отводят землю для чего? Для того, чтобы они обеспечили нормальную торговлю, нормальные условия для торгующих, для наших граждан. Они берут либо соизмеримые, либо несоизмеримые там рыночные сборы. Но мы сегодня прекрасно видели, что на Клаксоне заваленная крыша, полная антисанитария. Условия для этих людей не созданы, нормальные места, нормальные стеллажи, для них этого нет. Люди, які працюють на алеї, свавільно розводять антисанітарію, хаотичність праці та захаращують містом. Звичайно, вони мають працювати, аби прогодувати свої родини. На офіційних ринках досить висока орендна плата за ятку або місце, тому вони вимушені або працювати в таких умовах, або ніяк. Мені навіть ящики нікуди схожуть, розумієте ви це чи ні? Тут навіть якщо на то пішло. Тому що тут негде зняти приміщення, ви розумієте. Мені нікому не привезти нічого, я сама воспитую дитину і сама на себе. Ви согласні з тим, якби були створені установки сторони? Ви б за і підтримали. Я завжди працювала на цьому ринку. Коли його розвалили, я перейшла сюди. Зараз ми знаходимося на розі проспекту Жовтневого та вулиці Космонавтів. За моєю спиною тягнуться безкінечні ржаві ятки аж до самого заводу «Заря». Подивимося на їх стан, спробуємо поспілкуватися з людьми. Місцеві розповіли, що ринок Южний належить Анатолію Дюміну, але офіційного підтвердження на це ми не маємо. Ситуація тут складніша. Брудно, більшість торговельних контейнерів закриті і мають неохайний вид. Повна антисанітарія та типовий запах. Зовсім поруч відпочивають безхатченки та багато безпритульних собак. Тут також ані документів на оренду, ані сертифікації товару продавці не мають. Сертифікат на м'ясо? Є, зайдіть, будь ласка, до мого прилавку. А покажіть, будь ласка, я у вас м'ясо хочу купити.
купить. Ну, я ничего не буду. Придите, пожалуйста, когда в лаборатории работает, иди приходите. Надо мне сейчас приходить. Значит, тогда берите, закрывайте вашу точечку и не торгуйте непонятной продукцией. Почему? Скажем, вот таким. Тогда покажите документ. Есть документ, приде лаборатория. Где? Вот где? Лаборатория придет. Лаборатория работает каждый день. До часу дня, каждый день. Да. Вот и хай приходите и разбирайтесь сами с лабораторией. У меня все пропечатано. Можно посмотреть. Поймите. Мне надо фотографировать. Пожалуйста. Камеру не трогай. Оборудование стоит. Иди. За какое число, просто скажите. Это было за четверг. 72 часа там после проверки? 34 часа, 24 часа. Продавці готові йти на зустріч владі, допомагати. Вони навіть самостійно об'єднались у спілку, збирали підписи, аби, залучившись допомогою влади, навести лад на ринку Южний та згодні платити помірні кошти за оренду. Різні підприємства об'являли себе собственниками ринку, і ми платили оренду землі, оренду торгового міста, ну, як положено. Потім оказалось, що земля городська. Були депутатські комісії, ми створювали сюди. И оказалось, что земля городская, незаконно с нас принимали деньги. И эти предприятия ушли отсюда. Мы остались сами. Мы подали на отвод земельной делянки в 2006 году. То есть мы решили сами, предприниматели, 50 человек, организоваться и как бы сделать вот такое самоврядование здесь у себя. Почему нет? Почему один собственник может, а 50 коллективных собственников не может? Але проблему так і не вирішили. Люди тут працюють одним днем. Тож стан торгових площ відповідний. Нікому до цього немає діла. Это все ушли люди на рынок. Нету перспективы. На Колос, на Центральный. А осталась одна беднота. Беднота осталась. Чтобы заработать на кусок хлеба без масла. Все. Мы 25 лет торгуем в вот этом сроче. Мы платим налоги, мы платим то да сё. И убрали. Почему убрали рынок? Орендна сплата збільшується з рівнем росту валют, як і ціни на продукти або інші товари. Але якість, особливо харчової продукції, не покращилась. Хоча який же продавець скаже, що його товар поганий або не свіжий. А на вулиці все свіже, все чистеньке. Молоко в магазині 13-15 літрів, а на ринку 8-9 можна купити. І все свіже. Ну, а на ринку нас заставляють що? Щоб ми торгували, бо тут не чисто. Хай нам дадуть будочки, щоб ми торгували в будочках. І не платили 1000 гривень чи 2 в місяць за оренду. А хай нам безплатно селянам дадуть. Ми ж платимо налоги в селі. Ніхто ж не знає цього. Ця конструкція була тут збудована ще у 2013 році, начебто паном Дюміним. Але по сьогоднішній день вона тут стоїть ржавіє та зовсім не радує око миколаївців. Тут мали бути нормальні магазини, але за невідомих обставин робота зупинилась. На жаль, схожа ситуація є на всіх ринках нашого міста. Хаотична торгівля захаращує багато тротуарів. Люди продають не тільки продукти харчування, а й побутові товари. Болюче питання ринків та торгівлі підіймались у програмі «Контраргумент» на телеканалі «Миколаїв». Під час зйомок сюжетів наші журналісти намагались розібратись самостійно, долучивши громадськість та владу міста до коментарів. Але лише через запрошення на передачу вдалося отримати кваліфіковану думку. Проблема, это, которую мы сегодня видим, это вся проблема создана властью, нежеланием власти на протяжении многих лет решать эти проблемы. Потому что именно на этих территориях как раз 90-х годов и появилось желание обогащения, потому что вот эти территории как раз и стали приносить колоссальные прибыли, но только не государству. И эти деньги, которые люди платят, они не идут, к большому сожалению, большей части на пополнение бюджета города, они растаскиваются по рукам и по карманам. И то, что мы видим сегодня, эту стихийную торговлю, она ведь существует не только на этих двух рынках, она существует по всему городу Николаев. И все жители города Николаева четко знают, что все, кто стоят на территории рынка, платят одним, платят при том платежи, часть официально, большая часть неофициально. Это показало о том, что нет договоров, потому что на официальном рынке, зайдите на центральный рынок, большинство предпринимателей договора все на рынках. Те, которые стоят за рынком, они платят. Или представителям органов внутренних дел, это милиция, сотрудникам милиции, или платят же собственник какого-то прилегающего рынка. Дивна ситуація. Всі знають, що продавці стихійної торгівлі платять гроші за оренду клаптика тротуару, але ніхто з цим нічого не робить. Самі реалізатори незадоволені умовами їх робочого місця, незадоволені тим, що мають платити кошти за начебто міську землю, але мовчать. Я сам очень расстроен той ситуацией, которую вот мы и увидели, и знаем, то есть по поводу рынков. Почему мое такое вот мнение? Я практически сейчас на рынках не скупляюсь.
То есть в связи вот с этой антисанитарией, то есть мне легче поехать в супермаркет, переплатить там 2 или 3 гривны, может быть даже... Ну, у вас есть эти 2 гривны, чтобы их переплачивать? Я вам говорю о том, что мы сегодня занимаемся всеми вопросами, которые были, скажем так, 10 лет в одних руках. 10 лет. Это очень большой срок. С 2006 года по 2015 год, вы сами знаете, кто управлял городом. За словами депутата, в свій час вони вели перемови з власниками ринку, аби спонукати їх до правильних не лише рішень, а й конкретних дій, створити належні умови праці реалізаторам. Особливо вражають умови продажу та зберігання харчових продуктів тваринного походження, на які просто необхідно мати сертифікацію та перевірку спеціальних служб. На сьогодні цим має опікуватись служба, яка лише почала формуватись в Миколаєві. Оскільки законом України про основні принципи і вимоги до безпечності та якості харчових продуктів. Сьогодні єдина служба, яка має відношення по контролю за виробництвом, обігом, реалізацією харчових продуктів, це Держпродспоживслужба. На жаль, вона де-юре існує, де-факто її немає. Існує вона вже півтора року. Ані санепідслужба, ані ветеринари на сьогоднішній день, згідно з чим законодавством, саме з цим законом, про який я кажу, вже не мають права вирішувати питання за своїми повноваженнями, які у них були раніше. Наше відносно, тобто Держсанепідслужба, в тому форматі, в якому вона залишилась, зовсім ніякого відношення до стихійних ринків немає і не мала. І позиція моя, як керівника, як людини, єдина. Є закон про місцеве самоврядування. Є повноваження органів виконавчої влади і були повноваження, прописані органами міліції в минулому законі про міліцію. Це була 10 стаття, де чітко було написано заборона торгівлі в невстановлених місцях. Тобто, якщо це стихійне, його не повинно бути. Ми консультувалися з начальниками відділень поліції, як же бути зі стихійною торговлею. Саме крайні міри пропонували, що штрафи не діють, вони небольші. Суди повертають товар. Конфискованные, как бы нет выхода. Мы договорились, что каждый рынок нам дает помещение какое-то ответственного, куда можно будет при проведении рейда конфискованный товар хранить до решения суда. На следующей неделе у нас запланирована встреча с начальниками отделений полиции, с главным управлением полиции. Наверное, мы попросим поприсутствовать и представителей судов Николаева, для того, чтобы эту проблему урегулировать и принять уже какое-то консолидированное решение по конфискованному товару, по этой процедуре. Я думаю, что это будет та отправная точка, которая поможет нам сдвинуть с мертвой точки этот вопрос. Маємо надію, що проблема ринків та несанкціонованої торгівлі все ж таки буде вирішена. Влада має об'єднатись у рішенні таких масштабних питань, які стосуються не лише зовнішнього вигляду міста, ринку праці, а й у першу чергу здоров'я городян.